сьогодні ми завітали до одного з найбільших міст України – Танцюрунськ. Тут чимало бажаючих, які мріють потрапити до міста Саки. Наприклад, пані Ольга. Вона нікому не розказує, скільки їй років і як давно вона займається танцями. Вона впевнена у своїй перемозі. Извините, как вас зовут? Оля, Оля меня зовут. А что символизирует ваш танец? Разумеется, 25 років тренувалась на кухне, а потом появился він, Влад Ям. И вот там бачила такий рух був, я ніби готую йому омлет. Це було відверто, це було огидно і неймовірно бридко. Владе, скажи їй правду. Мені неудобно це вам говорити, но... Стоп, Влад, стоп. Я така розчарована. Я не знаю, чому взяли таких людей на об'єктивних. Вони не оцінили мою творчість. Олександр – професійний танцюрист. На відбірковий тур до Танцюрунська він приїхав з Хмельницького. Танцями він займається професійно з 5 років. Минулого року взяти участь в нашому проєкті йому завадила операція на пальці. Але цього року він упевнений, що отримає квиток до міста Саки і увійде до двадцятки найкращих танцюристів України. Це буде феєрично.